Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Ну що ж, тиждень закінчується і масляна, чи ще як можна все-таки українською правильніше сказати масниця, вже доходить до кінця, логічного завершення. І залишилось всього 3 дні, коли ми можемо насолодитися дуже смачними стравами і млинцями. І, власне кажучи, можна буде це зробити і 25 лютого у нас в Хмельницькому, в парку Шевченка, на нашому ж фестивалі «Проскурівські смаколики». Власне кажучи, щоб поговорити про все дуже смачне, от і в останні дні, коли можна наїстися від пуза, ми запросили сьогодні на програму шеф-кухаря Романа Діброва. Добрий вечір. Добрий вечір. Так от, все-таки, що ви готуєте на ті проскурівські смаколики? Як там можна вже отримати задоволення від ваших страв? Що там буде таке оригінальне? Ну, від нашого ресторану будуть 3 види блінчиків. Ну, в принципе, ничего. А, млинці все-таки будуть? Ну, естественно, Боже, это же все-таки масленица. Вида, ну, ничего особенного. Блин с курицей и грибами, с красной рыбой один блин и с вишнями. Тот, который мы готовили на проскурівські смаколики непосредственно на съемку. Тобто вот. Всі хмельничани і гості нашого міста можуть прийти і спробувати млинців наїстися до ну, відпуза. Ми постараємося всіх накормити. А що ще буде, крім млинців? Ну, там будут, опять же, фирменные штучки нашего ресторана. Это 3 вида круассанов в виде сэндвичей. Ну, естественно, множество печений. Печенье, сладкого, тортов. Самый вкусный кофе, чай, глинтвейн. Бодрящий і согрівающий. Як гарно. Я вже хочу туди, на той проскурівський смаколик. Але давайте ми зараз подивимося такий невеличкий ролик про наш фестиваль, щоб ще люди побачили і ще більше захотіли прийти до нас в парк. Правда? Так. Да. Величезні казани із запашною юшкою, кулішем та бограчем, сковорідки та мангали із смажениною, а ще тарату та голубці та драглі. Усе це гості першого фестивалю вуличної їжі «Проскурівські смаколики» куштували восени. Добру справу вирішили продовжити, тож, як ми й обіцяли, телерадіокомпанія «Поділля-центр» запрошує хмельничан та гостей міста на масляну та проводи зими. Відбудеться другий фестиваль «Проскурівські смаколики» 25 лютого. Гостей гастрономічного дійства потішить не лише смачною їжею. Це буде справжнє фольклорне свято із традиціями та звичаями, які століттями шанували наші предки. А пригадати народні звичаї допоможуть кращі фольклорно-етнографічні колективи із різних районів Хмельниччини. Закінчення зими і початок весни. В цей період якраз припадав так звана масляна. То є загальне свято всіх слов'ян. Особливість фестивалів вуличної їжі в тому, що скуштувати тут можна все те ж саме, що й в ресторані, та навіть більше, до того ж, на свіжому повітрі. Цього разу догодити і найвибагливішим гурманам намагатимуться 14 кращих ресторацій Хмельницького. Наш ведучий Антон вже встиг вивчити меню учасників фестивалю, тож запевняє, наїдки будуть на будь-який смак. А 25 лютого ресторатори пригощатимуть містян та гостей обласного центру традиційними для свята масляної млинцями та іншими смаколиками із свого меню. Те, що буде страва на будь-який смак, це точно. Тим більше, що млинці, які готуються в програмі «Проскурівські смаколики», це тільки така затравочка. А зрозуміло, що кожен ресторан, кожна ресторація дасть свого колориту. На «Проскурівські смаколики» потрібно обов'язково завітати для того, щоб зрозуміти, наскільки колоритними можуть бути смаки нашої області. Не нудьгуватимуть на фестивалі «Проскурівські смаколики» і наймолодші, бо дітлахів на святі розважатимуть аніматори. Тож обіцяємо, буде весело та смачно. Ну, ефір би наш був такий не зовсім таким святковим, як він, власне кажучи, сьогодні є. Якби ми не підготували для вас отакий от подарунок, це сертифікат від ресторану «Цукерня». І якраз зараз Роман розповість вам, що ж треба вгадати, щоб отримати оцей сертифікат. Ну, звісно, доведеться вам ще позвонити зараз нам на прямий ефір в нашу студію. Так що слухайте уважно. Який ресторан в початку 20-го віку був самим модним в нашем городе, как он назывался и в чем была его изюминка?
Ну, це, мені здається, дуже таке заковиристе запитання. Зараз ще можуть і не відповісти, але ми подивимося, чи знають хмельничани історію Проскурова і міста Хмельницького, так? От, Романе, все-таки Проскурівські смаколики – це фестиваль, який показує найкращих рестораторів міста Хмельницького. Але мені завжди от цікаво, як можна виробити свій стиль от шеф-кухарю? Як взагалі це відбувається в житті? От в тебе який був шлях? Ну, я думаю, каждый шеф-повар, уже сложившийся, он, его почерк видно в Африке, в Америке, в Украине. Вырабатывается он, я думаю, какими-то авторитетами, какими-то шеф-поварами, которые старше, на которых он смотрит. Все равно у каждого повара есть свой кумир, скажем так. Учитель. Да, учитель, тот, к кому он стремится. Вот, у каждого он разный. Кто-то любит молекулярную кухню, кто-то любит суши, роллы, кто-то китайскую кухню. Я люблю ближневосточную кухню, у меня есть свои кумиры. С одним из них я работал в Казахстане, мне посчастливилось. И вот рядом с ним я выработал свой стиль. Я стараюсь лично, у меня всегда практически в каждом моем блюде есть... Романе, хвилиночку, уже да. Є дзвіночок. Уже хочуть вгадати, уяви собі. Давайте. Добрий вечір, слухаємо вас. Я вітаю вас з Масляною, бажаю всього найкращого. І мене звати Вікторія. Дуже я приємно. Я була на ваших смаколиках осінню. І бажаю зараз вам ще такого гарного проведення цього свята. Ну, ми теж на це дуже сподіваємось, пані Вікторія, тому що сподіваємось, що Господь Бог дасть нам ще гарну погоду, а вже те, що ми там далі влаштуємо, дай то Боже, теж буде класно. Боже. То ви знаєте відповідь на наше запитання? Так, думаю, що знаю. Так. Не знаю, може, запомилююся, але ніби ресторан «Шпігель». Ні, ні. От подивіться, ми говоримо про 1908 рік. А, 1908. А ви мені, я думала, що в 20 столітті. Ну, це якраз початок 20 століття. Так, що, так що дуже вам дякую за дзвіночок, але ще думайте і телефонуйте. Я подумаю, так. Да. Ну, бачиш, я казала, що дуже заковиристе питання. Ну, так все-таки вчитель був, хто він? Це один із найкращих поварів Тель-Авіва. Леша його зовут. Посчастливилось мне с ним работать полтора месяца. Ну вот, он меня научил питам, хумусу, научил необычным сочетаниям вкусов. Мы с ним готовили всякие разнообразные блюда, где мы мешали сладкое с острыми специями, с кориандром, с чили, перцем. Всегда у нас присутствовало холодное с горячим, вот эти контрасты, соленое со сладким. В каждом блюде у нас сочетали все четыре вкуса, и острое, и сладкое, и соленое. И это тобі виходить, что так припало до души, что ты решил, что это будет основа твоего стиля, так виходить? Ну, для меня это был как бы шок, мне очень это понравилось, и я начал двигаться в этом же направлении. Опять же, в наших блюдах было много овощей, много зелени, всегда лимонный сок. Вот, вот как необычно, прям везде, везде. Мы его там использовали литрами просто. Вот. І ну, мені понравилось, і я продовжив двигатися в цьому напрямку. Наскільки зараз у Хмельницькому можна реалізувати от, саме принципи цієї кухні? Ну, тому довольно що все-таки у нас немає, і зима підходить, і трошки продукти обмежені. Довольно таки сложно, тому що, во-первых, зима, во-вторых, і в самих головних, це стоїмость продуктів, якими ми пользовались. Зараз, ну, я навіть не говорю про овочі, зелень, очень дорого, просто... Ну, я не знаю, как другие рестораторы, я могу говорить за себя. Мы, ну, базилик стоит там, 800 гривен сейчас на базаре. Это ну, просто какой-то листочек ты можешь положить, а я люблю, когда его много. Там, то же самое касается руколы там, и других-других вкусных тобто, трав. Тобто виходить, що економічна криза фактично якби трошки підкориговує навіть цю кухонну сферу, я би так сказала. Естественно, естественно. Если раньше мы там покупали мраморное мясо, посыпали его там красной икрой и продавали, то сейчас у нас так не получается. То есть сейчас все шеф-повара, ну, может быть, в этом есть свой плюс, что... Ну, мне кажется, что можно больше всего выгадать. Вот что-то такое абсолютно ну, вынуждены. Ближе до местной кухни, какой-то бурячок. Абсолютно верно. Именно так сейчас и
если посмотреть меню любого ресторана, сейчас много овощей зимних. Мы все начали готовить тыкву, все готовим свеклу, все готовим пастернак, сельдерей, цветная капуста, брокколи. Но опять же, раньше это было доступно, сейчас и эти продукты уже, как бы, уже их начинаешь экономить. Местные продукты, там, что еще, карп вместо лосося, ты уже думаешь, там, покупаешь карп, судак в лучшем случае. То есть то, что есть тут, и то, что... Але це, можливо, і логічно, тому що все-таки це продукти локальної кухні. І я пам'ятаю, що була на одному з навчань якраз ізраїльського шеф-кухаря, і він казав, що ви обов'язково маєте саме продукти локальної місцини оце і використовувати в створенні своїх кухонних, чи я б сказала, кухарських шедеврів. Ну, у них Італія, Ізраїль, це не дуже давно. Італіянці взагалі категорично не нуждаються. Вони вважають, що в них кращі продукти, і їм більше ніхто не нужен взагалі. І це правда. Не дарма ж їздять в ту Італію тільки для того, щоб поїсти. Романе, у нас є дзвіночок. Да. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Як вас звати? Наталія мене звати. Так. Пані Наталія, ви знаєте відповідь на наше запитання? Називається ресторан «Слон», знаходився на Проскурівській, 15. А якою ж була родзинка в ресторані «Слон»? Яка була, не знаю. Ну, я думаю, що дамо сертифікат, правда, пані Наталі? Вона все одно вже знає, що це ресторан «Слон». А я розкажу... О, бачите, це вам вже хтось підказує. Значить, родзинкою ресторану «Слон» насправді, і це був наймодніший ресторан в початку ХХ століття у Проскурові, був оркестр сліпих музикантів. Їх було 18 чоловік, і люди приходили навмисне не для того, щоб їсти в ресторан, щоб поїсти, а саме, щоб послухати оркестр цих сліпих музикантів. Але в будь-якому разі ви завтра можете забрати оцю картку на 200 гривень, так, і піти, ну, навіть після смаколиків в суботу, чи може навіть завтра, чим-небудь поласувати. Дуже дякуємо. До побачення. Приємно було. Бачиш? От так, ну, навіть наш таке... Напополам, ну, вважається, так. Добре, Рубане, то все-таки, припустимо, я то розумію, що це класно використовувати, але хочеться ж творити. І то як от оце творення? Ну, трошки обмежується, крилом обрізають, так? Ну, на самом деле, креативності прибавилось у всіх, тому що творити, як би, із того, чого хочеться, дуже просто. Ну, як дуже просто, легше, скажімо так, із того, з чого ти должен. Тобто, зараз приходиш на базар, і вже починає, от в ресторанах зараз з'являється субпродукт. Да, там вже щоки, много... Щось там з потрошками, так? Потрошки, серця, почки, печень, легкі, там, куриные серця, куриная печень. В кожному ресторані зараз, ну не в кожному, але є там паштети, з'явилися у всіх. Раніше такого не було. Раніше все-таки ми всі готували там стейк з лососем, там ще щось. Ну, образно говоря, то зараз вже, звісно ж, всі ми... Начинаем уже импровизируем, чтобы чуть-чуть, ну, и гостям было легче. Можно, конечно, пробовать, но не только же рестораторам сейчас тяжело, сейчас всем тяжело. И если человек раньше мог потратить в ресторане там 300 гривен спокойно и на банкет, то сейчас уже совсем другая цена и уже гораздо меньше людей, которые это могут сделать. Романа, я знаю, в твоем житті была такая, я вважаю, там визначна, правда, сторінка, це робота в Казахстані. Ну, я считаю, да, что это такой судьбоносный был период у меня. Скільки це було часу? Ну, почти 2 года. І що ти почерпнув цікаво в казахській саме кухні? Ну, у казахов нет прям такой своей кухни, как у нас. У них есть 100% ихних 2 блюда. Это бешбармак, это тесто с кониной, с луком в бульоне, опять же, в котором варилась конина. І баурсаки, так називаємо. Що все-таки, оце як от біш? Бешбармак. Ага. Переводить це, 5 пальців. То це щось таке, як пельменчики, чи що це? Ні, це не пельменчики, це більш крупними листами варяться тесто. Просто викладається на тарілку, зверху викладаються кази, це домашня колбаса із коніни, їхня варіона. Ну, це, напевно, дуже кази. Ситна страва. О, це дуже вкусно, жирно. Но очень вкусно, и все это залито жирным конским бульоном вот этим. Ну, и вот они руками прям брали этот кусок теста, заворачивали в него кусок лошади. И...
Угу. От, і взагалі ніколи, зізнаюсь, не пробувала конини. Як ця конина на смак? Очень вкусна. Я когда первое время приехал в Казахстан, первых полгода я кроме конины ничего не кушал. Хотя помимо конины там очень хорошая баранина, которую у нас не купишь. У нас эти бараны худые какие-то, как будто больные все болели всю жизнь, и потом их зарезали и на базар отдали. Там они мясные, хорошие, с курдючным жиром, ну, uh-huh. не такие, как у нас, скажем. Uh-huh. Вот, приятно готовить. А конина, она пользуется популярностью тем, там нет, она очень полезна. То есть это там, наверное, наименее, самый маленький процент плохих веществ, чем в каком-либо другом мясе. Скажем так, плюс богатые аминокислотами и всякими там другими витаминами. Ну, дашь нам, це уже казахи, хай їдять цю конину, я бы ніколи її не їла, скажу чесно, мені жалко коня. Але кроликов кушаєте? Ні. Ні. Роман, ні. До речі, от я хотіла запитати, от шеф-кухар, це завжди от людина, яка товчається на кухні безкінечно зранку до смерканку, так? Але ж все одно є ж якісь особисті щось ж більше любиш. Ну, сам от просто їсти, не готувати. Кушать, що я люблю? Так, так. Ну, у меня меняется, если честно, вот этот приоритет всегда в жизни. Ну, неизменным остается жареная картошка, пельмени, я думаю, это у всех у нас так. Что, серьезно? На полном серьезе, я сейчас люблю, вот, и... А вообще сейчас мне очень нравится вот как раз эта тенденция уличной еды, только... Что это означает? Что вот уличная ежа, яка вона? Ну, гамбургеры, хот-доги, шаурма, но я имею в виду не ту шаурму, которая продается там на остановке, а и те хот-доги, которые продаются на остановке. Мне доводилось готовить стритфуд-гурме, так называемый, там, где мы сами готовили сосиски, там, где под нас специально пекли французские булки для хот-догов. Мы заправляли эти хот-доги не капустой, а шпинатом, руколой. Не майонезом з кетчупом, а готовили всякі оригінальні... Так, Романе, я зараз захлинуся слиною. Оригінальні заправки, помідори черрі туди додавали, і вийшовся такий дуже-дуже вкусний оригінальний продукт, який, ну, все-таки називається стрітфуд. Але фактично в Хмельницькому немає такої, ніша ця не зайнята. Ну, я не знаю ні одного заведення. Може бути, є, не хочу нікого обидіти, але я не знаю. Гамбургери є вкусні в деяких ресторанах, мені подобається. Ну, нет какой-то гамбургерной, именно такой, там, где разные там котлеты были. Я не говорю уже про хот-доги, или там про шаурму, или про шаверму, опять же, которая в ближневосточном направлении. Что это такое? Вот это я не знаю. Это в пите, в лепешке шаурма. Та же самая шаурма, но другая булка, скажем так. Вот. Такого нет вообще, и мы пробовали на тех смаколыках, на осенних. Мы продали все, и... В принципі, на наступний день гості повертались, спрашували. Ну, тобто виходить, що все-таки це би користувалося популярністю, якби воно було? Думаю, безусловно, тому що це недорого і дійсно вкусно. Щось мені це нагадує фільм «Кухар на колесах». Так? Він людина, яка якраз не знайшла себе саме в приготуванні такої, здавалось би, простої їжі. Да, він готував сендвічі там вкусні, да. Я смотрел цей фільм теж. Цікаво. Добре, а як от все-таки ти оцінюєш от нашу ресторанну галузь в Хмельницькому? Тому що, ну, скажу чесно, якщо ти хочеш що-небудь дуже-дуже класне поїсти, то їдеш у Львів або в Київ. Чи все-таки це не так? У нас класні кухарі. У нас довольно-таки, я думаю, все-таки є хороші повара. Насчет ресторанів я можу сказати, ну, ті ресторани, в які я хожу, их там 5-6 в городе. Вообще, ну, их гораздо больше, но те, которые я могу назвать для себя хорошими, опять же, не хочу обидеть, их там 5-6, я думаю, не больше. А чим би ти це пояснив? Що все-таки у нас це не дуже так виходить, що немає потреби у хмельничан мати хороші заклади? Потреба есть, но мне кажется, нам не хватает конкуренции. У нас довольно-таки мало ресторанов на душу населення, якщо сравнювати з Львовом, з Києвом, Харковом, там, великими містами. Тобто виходить, що це та ситуація, коли кількість може перейти в якість? Ну, безусловно, чим вища конкуренція, тим вище качество, тим більше повара, і не тільки повара, а ресторатори заставляють себе двигатися, вчитися, розвиватися, робити нові концепти, цікаві і вкусні.
Мені цікаво, все-таки, як ти ставишся до отих всіх таких всеукраїнських змагань кухарів і тих телевізійних проєктів, в тому числі, і ще ми знаємо, що є премія «Соль». Тобто, наскільки це насправді престижно серед кухарів? Тобто, бути кимось таким, як Джеймс Олівер, це супер. Тобто до цього треба йти? Ну, я думаю, що к этому треба йти, несмотря слухи ходять різні по поводу телешоу. Ну, самое популярное «Мастер-шеф», я считаю, это для домохозяек шоу. Я не знаю. Мы там шеф-поварами, когда слышим, что открывается ресторан, и шеф-поваром будет кто-то из «Мастер-шеф», мы все смеемся. Что, ну, серьезно? Удачи вам. Ну, да. Ну, шеф-повар – это человек, который… Это же не только человек, который готовит. Это, ну, 50 на 50 менеджер кухни, который знает, как организовать процесс, как это все хранить, как это все запустить, чтобы постоянно было это вкусно и одинаково. Это не просто ты приготовишь вкусно. Моя мама тоже вкусно готовит. Ну. Угу. Вот. Я, якщо і чесно, думала, що це завжди все-таки якийсь політ фантазії і хист, а інше це не так важливо, а виявляється, ні. Ну, там ще спорний вопрос, що важніше на самом деле. Ну, а хто все-таки в Україні справді може дорівнятися до того самого Джеймса Олівера? От як ти вважаєш? Є такі люди в Україні? Я думаю, що у нас є... Кумири, зірки. Лучше, чем Джеймі Олівер. Краще? Ну, я думаю, да. Но мне больше нравится то, что готовят. Наприклад, там, хто це? Ну, у меня, опять же, кумиры, вот израильские мы шеф-повара. Это вот Вова Ташаев есть такой и Леша Краковский. Ну, фантастически вкусная еда, она фантастически красивая. И Джейми Оливер, я не был его в ресторане, для меня он киноактер. Ну, скажем так, в большей степени. Хотя, может быть, он там супер талантливый, я не знаю. Вот я с ним не знаком, не пробовал, скажем так. Мені здається, що все-таки нам потрібно якось розвивати престижність цієї професії. Розвивати потрібно, безусловно, і премії, от ті ж самі, о чому ми говорили, багато о них говорять, що там хтось підкупає, що номінанти в цих преміях, в їхніх ресторанах нет гостей на самом деле. Много-много чого говорять, но лично я хотів би, щоб мой ресторан туди попав і участвував. Тобто не вистачає такого духу змагання, виходить, що так? Что это выховывает какие-то, поднимает на новый уровень? Конечно. Ну вот эти премии, премия «Соль», ну, я считаю, это круто. То есть даже попасть в финал, то это хорошо. Вот я хотел бы там выиграть и попасть в финал тоже, чтобы мой ресторан там был. Несмотря ни на что, там, я не знаю. Хотя для многих эти премии не имеют значения, они не есть какими-то авторитетами. Ну, але взагалі все-таки для тебя, как шеф-кухаря, что найголовніше в жизни? Це ловити кайф, скажу попростіше, від того, що ти робиш, чи якось вдосконалюватись, чи заробити грошей. От що це для тебе? Що для тебе головне? Ну, заробити грошей, якщо я скажу, що не хочу, то це буде неправда. Я думаю, любой чоловік, звісно, є якась економічна составляюча, але це должно, як сказати, це не должно бути первоначальною целью. Первоначальна цель, ну, у меня лично это, чтобы в моем ресторане были гости в обед и вечером, как минимум, и они были довольны и возвращались. Вот это моя первоначальная задача, скажем так. Ну, естественно, хотелось бы при этом всем зарабатывать. Скажем так. Мені це здається гарним завершенням нашої програми, але крім того, я все-таки хочу сказати всім хмельничанам, що приходьте в суботу з 12-ї години у сквер Шевченка і спробуєте в тому числі і ті страви, які готує Роман, і ще страви багатьох кращих рестораторів нашого міста. До побачення!